Я Арсен. Тут моє нове жильо. Моя гітара. То, що мене надихає. Звісно, я вчусь тільки 3 місяці вчусь. Арсен розповідає, коли почалася війна, пішов записуватися до Збройних сил. Втім, зрештою його взяли до тероборони, оскільки у ЗСУ не було місць. Тримав оборону неподалік Пущі Водиці. Ми так попали на колону машин, бронетехніки і СУшники. Спочатку знищили в колоні першу, останню машину, тобто танки БТР в колоні знищили. А потім всередині вони там знищили дві машини, одну машину, одного БТР, щоб колону зупинити. Чтобы она с места не двинулась. Началась у нас жесткая перестрелка. Очень страшно было, адреналина куча. Я сел, наверное, 2 или 3 зуба позади, потому что челюсть оцепенела. Зуби покрешились, но я тогда не чувствовал на данный момент ни боли, ничего. Згодом Арсен переїхав до Рівного, де були його родичі. Але при цьому бажання воювати у складі ЗСУ у нього не зникло. Тут є можливість, що я тут попаду в ЗСУ. В Києві там просто нереально попасть, там все зайнято. Коли сюжет був готовий, Арсен нам повідомив, що таки досяг свого. Я вже в СУ, прийшов захищати Україну. Ми точно переможемо. Слава Україні! Сергій Татаренко, Олена Кривенко, Микола Штемпель. Новини на Суспільному.